Плакат писати. Дядик, скажи. Для кого створювалися перешкоди. Але що робити тим громадянам, які не мають можливості так поїхати до Києва, але вболівають за нас, вболівають за Україну. Тому ми сьогодні зібралися з вами тут. Ви бачите, що по ліву сторону від мене висить взагалі виставка мотиваторів. Це бачення наших українців про те, як вони бачать Європейський Союз і Україну. Це візуалізація, яку показали самі українці. У нас так само висить там полотно, на якому графічно зображено два прапори в полі прапор України, який обрамлений над двома зірками, символом Європейського Союзу. Всі бажаючі там є фарби, можете руками, пальчиками його розмалювати. І з кожної області прапор їде до Києва, де буде зшиватися, буде великим символом того, що Україна за Європейським Союзом. Країн, на яких рівняється весь світ, я вірю, що Україна стане членом ЄС. І це неминуче. Саме тому я тут. І знаєте, прийшла в голову така думка, що можливо потрібно бути в лапках вдячним Януковичу за його євроінтеграторів, за те, що вони зробили такий різкий крок, за те, що вони знову дали нам можливість об'єднатися і висловити нашу чітку позицію. Позицію, яка була би нами усвідомлена, а не була предметом торгів політиканів вищого гатунку.